На Хабарях погоріли одразу два радикали. На Київщині затримали голову земельної комісії Фастівської міськради, керівника місцевого осередку радикальної партії. Він вимагав 70 тисяч доларів від релігійних організацій за оренду кладовища, повідомили в ГПО. А в Рівному на Хабарі заскочили місцевого депутата-радикала Володимира Кудріна. За 5 тисяч доларів він обіцяв не дошкуляти забудовнику. Перевірками в його офісі знайшли пачку грошей, оброблений бурштин та наркотики.